Свинка Пеппа. Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джордж. Це мама свинка. А це тато свин. Свинка Пеппа. Самокати. Погожий сонячний день. Пеппа і Джордж катаються на своїх самокатах. Врум-врум. Джордж іще вчиться кататися. Він трохи хвилюється. Джордж, сміливіше! Що таке, Джордж? Хочеш, навчу тебе кататися? Добре. Тримайся за ручку отак, як я. Обома руками. Тепер ставай на самокат. Ой, ні, Джордж, стань на самокат однією ногою. Добре. А другою ногою відштовхуйся. Отак от. Джордж, тобі вдається. Джордж навчився кататися. Пепо, Джордж. Годі кататися на самокатах. Пора вам іти в школу. О, ми тільки почали так гарно кататися. Можна ми поїдемо в школу на самокатах, тату? Хороша думка, буде нам розминка. Ура! На старт, увага, руш! Зачекайте! До зустрічі, мамо свинко! До зустрічі! Пеппа і Джордж їдуть до школи на самокатах. Не так швидко! Тато не встигає! Зачекайте! Пеппа і Джордж приїхали в школу. Бувай, тату! Бувай! Бувайте! Ох, тепер мені доведеться йти додому пішки. Мені потрібні колеса. Чекай, у мене є колеса. Ха-ха, це весело! Тато свин любить кататися. Врум-врум! Тату свин, це ж Пепин самокат. Так, кататися так весело, ти теж спробуй. Пеппа і Джордж малюють у школі. Мадам Газель, ми з Джорджем приїхали в школу на самокатах. Дуже добре, Пеппа і Джордж. Давайте намалюємо, як ми сьогодні добралися до школи. Я приїхала на велосипеді. Дуже добре. А я пішки. Дихати свіжим повітрям дуже добре. Мій дідусь привіз мене на машині. Врум-врум-врум. Гарно. Мамі свинці і татові свину пора забирати дітей зі школи. Ключі у тебе, тату свин? Не варто їхати на машині, мамо свинко. Але йти до школи пішки дуже довго. Ми не підемо пішки. Я вже зробив цю помилку вранці, і у нас є самокати. Хто перший? Що? Ти впевнений? Добре. Мама і тато свини їдуть до школи на самокатах, щоб забрати Пеппу і Джорджа. О, я ж казав! Це було чудово. Я ж казав, що йти не доведеться. Мамо, тату, ви привезли наші самокати. Ура! Так. Виходить, що самокатів на дорогу назад у нас немає. Тату свин, ти казав, пішки не підемо. Ми й не будемо йти, тому що ми будемо бігти. Хто перший? Гей, зачекай. Це весело. Пеппа, Джордж. Почекайте на нас. Пеппа і Джордж люблять кататися на самокатах. Усі люблять кататися на самокатах.